Поліція затримала 27-річного мешканця Подільського району, який забив до смерті свого односельця. Тіло 78-річного чоловіка знайшли на вулиці біля криниці. Попитавши свідків, правоохоронці дізналися, що в четвер уранці між постраждалим та вбивцею виник словесний конфлікт. Зловмисника розлютили образливі слова, які літній чоловік висловлював на його адресу. Тому він почав бити його кулаками та ногами. Після розправи правопорушник залишив жертву лежати на землі, а сам пішов додому. Наразі йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Говорю, ну что, встретились? Он говорит, пошел ты, ну послал меня. Начались драться руками и головой пару раз. Какие части тебя? В лицо. Он остался на улице, я ушел. В данный час проводятся все необходимые слідчі шокові дії. Попередня квалификация 121-2 умисні тяжкі тілесні пошкодження, внаслідок яких наступила смерть.